Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі телерадіокомпанії програма «Гість студії». Сьогодні в надвір'ї справжнє свято української пісні. У наше місто завітали люди, які своїм талантом, які своїми голосами вписали свої імена в історію не тільки української, але й, в принципі, світової культури. Це не тільки продовжувачі та популяризатори справжнього українського духу, вони є одними із його творців. Це заслужені артисти України Дмитро та Назарій Яремчук, а також заслужена артистка України Ірина Зіньковська. Панове, вітаю вас у нашій студії та у нашому місті. Вітаємо вас. Вітаємо вас. І отже, перше питання. Ви вперше в надвір'ї чи вже якось до нас приїжджали, виступали, можливо? В різні часи кожен з нас вже бував в вашому місті. В принципі, ми були з Дмитром вже дуже давно, а так, звичайно, десь проїздом на Закарпаття, то так, в принципі, знайомі з містом вашим. З концертом близько більше 10 років тому ми були. Колись давно-давно це було, але спогади залишилися дуже теплі. Пригадую, також виступала на стадіоні в надвірні. Дуже гарний був концерт. І також в залі Палацу культури Надвірнянського коледжу. Ну, крім того, мене з надвірною пов'язують особливі такі теплі стосунки, тому що, власне, моя мама певний період часу проживала в надвірні, адже мій дідусь по мамі колись давно був директором меблевого комбінату в місті Надвірна. Знаєте, пісні родини Яремчуків є, можна сказати, культурним надбанням уже всього народу. Ваші пісні, пісні вашого батька виконують фактично всі, і на весіллях, і на вулицях. Люди їх дуже люблять і сприймають. От як ви сприймаєте те, коли чуєте або свої пісні, або пісні вашого батька десь в такій неофіційній атмосфері і з вуст якихось незнайомих вам людей? Чудово, пісня повинна жити, і тим паче це основне її завдання. Якось так ти запитався, я згадав, ми якось їздили, проїжджали Дніпродзержинське місто, і на площі там якийсь концерт був, і співали місцеві аматори нашу пісню. Колись ми вперше, можна сказати, з братом заспівали «Вишиванка», ми так були здивовані, чи чуємо десь співають там «Ти моя Україна». Це чудово, бо пісні повинні жити, і це є свідчення того, що, власне, що все воно вірно, правильно і логічно. Ну, ви знаєте, це дійсно одне із таких приємних вражень, коли пісні виконавців співають люди. Мені здається, що навіть одне із таких завдань, тому що хочеться, кожному хочеться залишити щось по собі чи якийсь слід із своєї діяльності, позитивний, однозначно. Тому, коли ми чуємо пісні, то нам це, звичайно, приємно. Наскільки мені відомо, Назарій є автором кількох пісень Ірини, якщо я не помиляюсь, так? Саме так. Це, зокрема, такі пісні, як «Мама і тато». І ця пісня теж полюбилася багатьом глядачам, наскільки я знаю. І також це пісня «Рідна Україна», де вірші написала я сама. Також пісня «Поверни» на вірші Ольги Ткач. І «Я тебе покличу». Ви всі троє доволі багато подорожуєте не тільки Україною, але й гастролюєте за кордоном. Так от, як там сприймає наша діаспора вас, коли ви привозите частинку України, можна сказати так, своєї пісні? Ну, взагалі, я хочу сказати ще такий момент, щоб ще відповісти на це запитання. Скажу, що так, чого, власне, ми втрьох приїхали до надвір'я? Мабуть, цікавить багатьох таке питання, я так собі думаю. Насправді, що ми вже, зокрема, з братом багато років, вже більше 10 років, це точно, навіть вже 13-15 років на українській сцені, і об'їздили всю Україну. І коли є і організаторами багатьох таких мистецьких акцій, зокрема і концертів, і власне, коли нас запрошували і запрошують до концертів, то ми ось так з братом якось так потоваришувалися з Ірою, яку знали ще з маличку, і якось давно це вже було, якось кілька разів запросили на наші концерти, якось воно гарно все відбулося, і почали залучати вже до цих концертів наших по всій Україні. Якось так сториш
розкришувалися, здружилися, і тому, в принципі, у нас дуже багато спільних поглядів на мистецтво. Тобто в один бік якось так ми дивимося і розуміємо, і Іра доповнює наші концерти так гармонійно. І так склалося, що така співпраця у нас і продовжується і по сьогодні. Стосовно закордону, то, звичайно, ті люди дуже спраглі, рідного. Хоча не страшенно вони прагнуть повертатися додому. Це теж такий момент є. Але, як казав класик, у кожного своя доля і свій шлях широкий. Тому там якось по-особливому вони дуже все рівно ностальгують за рідним краєм, бо є реалії, в які кожна людина тим чи іншим чином поставлена і вже себе реалізовує в тому чи іншому плані. Тому там якась такий особливий щем завжди відчувається у тих людей. І тому на якомусь такому колосальному піднесенні ті концерти відбуваються, і навіть трапляються такі випадки, що люди з Америки приїжджають вже на наші концерти в Україні, де знають. От нещодавно ми мали концерт у Львові в театрі Заньковецький, і один чоловік таки приїхав, він з Ірою зв'язався по Фейсбуку, по-моєму, і приїхав, і каже, я вас був такий, і ще раз приїхав до вас, чи він приїхав власне на наш концерт, чи ні, це така справа, але ось він так це розказав нам, тому це теж потрійно приємно. А чи на концертах за кордоном тільки українці приходять, чи вони приводять з собою місцевих жителів? Будемо відверті, що, звичайно, левова доля – це українці. Це логічно. На концерти росіян приходять росіяни, на концерти мексиканців приходять мексиканці, на концерти українців приходять українці. Звичайно, якась доля є місцевого населення, десь там шлюби є, чи просто хтось там комусь просто цікаво, але це радше такий вже відсоток незначний. В основному, звичайно, це наші земляки. У нас є фрагменти відео ваших виступів, ваших Сполучених Штатів і вашого концерту «Ірина» з Канади. Тому я пропоную, щоб наші глядачі подивилися ці фрагменти і оцінили, наскільки відверто і щиро люди підтримують там вас, і наскільки вони люблять все ж таки українську пісню і наповнюють зали. За кордоном уже. Моє щастя в тай.
знаєте, не дарма кажуть, що талановита людина талановита в усьому. Якщо не помиляюсь, Ірина є яскравим підтвердженням цьому, оскільки ви здобули освіту медика. Так? Самі пишете вірші. І ще в інтернеті знайшов таку цікаву інформацію, що дуже добре готуєте. Це намагання просто в черговий раз довести, що українські жінки найкращі і роблять усе на найвищому рівні, чи просто примножуєте свої таланти, дані Богом, і взагалі, як вам на це все вистачає часу? Для мене цікава просто творчість у всіх її виявах. І, власне, медицина також, вона свого роду є мистецтвом, і музика. І на перший погляд ці дві галузі не зв'язані з собою, але насправді між ними є багато спільного. Адже музика, коли це є хороша пісня, коли це з душею, то здатна справді лікувати серця, душі і тіла. Цим питанням займаються провідні клініки Європи, зокрема в Австрії, наскільки я знаю, то є такий центр музикотерапії. А щодо готування, так само я дуже люблю вишивати, то це просто мої якісь вираження моїх внутрішніх переживань, внутрішніх почуттів, емоцій. Творчість, вона настільки переповнює серце, що вимагає самовираження. І, власне, в вишиванні, кулінарії, я також дуже люблю іноземні мови вивчати. Ця потреба певною мірою задовільняється. Український народ зараз, на жаль, переживає не найкращі часи. І творчі люди, як ніхто, як на мене, найкраще це відчувають. У вас, Назарій, як в автора багатьох пісень, ніколи не було такого, що десь, побачивши щось, відчуваєте щось таке, не знаю, просто емоцію, яку нереально описати, а от зразу хочеться десь віддалитись і сісти, написати якусь пісню про щось дуже-дуже наболіле, яке зараз проблеми якісь в суспільстві серйозні є такі. Зокрема, ви часто відвідуєте, наскільки я ознайомлений, дитячі будинки з концертами. Так, є іноді таке бажання, часто, що хочеться написати про те, що якось от торкнулося серце. От ви згадали про дитячі будинки. У нас дійсно був ряд концертів благодійних по дитячих будинках, і навіть народилася пісня така, про яку хотілося сказати, про вимовити якесь своє відношення таке. Чому в житті відбувається так, як не повинно відбуватися? Чому, наприклад, діти не мають материнського тепла, яке вони повинні мати? Чому батьківського тепла так само? Але в будь-якому випадку, слава Богу, знаходяться люди, які вони намагаються замінити це тепло, але його нічим не замінити. І коли на одному з таких концертів була така зустріч, то один хлопчик співав, так щиро співав пісню про маму, яку, на жаль, він не бачив і не знав, але так щиро співав, і його не цікавило, де його мама, чи вона знає, чому вона його покинула. Але ця любов була настільки щира, настільки от вона бриніла в очах, що, от, наприклад, мене це дуже вразило. І ще особливо вразило в той момент, коли діти малювали своїх мам, своїх матерів, яких вони не бачили. От в їхній уяві вони такі красиві, такі прекрасні, такі весняні, а вони насправді їх ніколи не бачили. Це мене теж дуже вразило. Знаєте, сучасний світ змінюється із кожною секундою. А наш народ якийсь дуже піддатливий до нових віянь часу, і особливо в культурі. То як в цих умовах зараз себе почуває естрадна пісня в українському шоу-бізнесі? Ми себе чудово почуваю. В принципі, часи ніколи не бувають, не були простими, і вони і не є простими, і не будуть простими. Завжди якісь є проблеми, які долаються, чи є, так би мовити,
знаєте, є потреба людей у чомусь, так? І коли є потреба людей у чомусь, зокрема в мистецтві, в піснях, то і ці всі нюанси, вони не є головними. І підтвердження сьогоднішній концерт є, який буде в надвірні, при переповненому залі, незважаючи, як ви кажете, на деякі нюанси, але все складається так, як повинно складатися. І знаєте, потрібно чесно виконувати свою справу, займатися тою роботою, якою ти робиш. І це своєрідна місія кожної людини. Чи суть це мистецтво, чи суть це якась навіть прикладна робота. От оце і є тою запорукою успіху і запорукою, власне, вдачі в тій чи іншій справі, взагалі у самореалізації і у баченні себе у тому чи іншому, в тій чи іншій справі, чи взагалі в житті. А стосовно різних таких тенденцій у мистецтві, ну, це така справа. Тенденції вивіряються часом. І тільки час, уже коли згодом, уже можна буде сказати, чи це було серйозно, чи це голосно, чи це по-справжньому, так як зараз можна повернутися назад і сказати, там, що, така пісня, чи такий митець, я не буду конкретизувати, так? Тому тут це річ, це справа таких речей глобальних. А стосовно нас, то ми співаємо українські пісні, у нас 100% український репертуар. Це не тому, що ми так власне, от нарочито, це тому, що це наше природнє. Ми по-іншому не можемо. І ми відчуваємо потребу глядача і свідченням того, що у нас вся географія України і не тільки де населення україномовне, а там, де населення і російськомовне. А ми співаємо українських пісень і всі разом співають ці пісні і запрошують нас до себе. Тому ми затребувані. А якщо і це відповідь на ваше питання, тобто українська пісня, вона потрібна, і ми є свідками цього. Хочеться тільки додати, що багато різних тенденцій йде і в культурі, і в мистецтві, і в естраді в тому числі. Але ми для себе обрали такий шлях, що як би не відбувалися якісь рухи, головне не бути ізольованим в собі, головне знаходити якийсь такий, я б сказав, образно плюс. Плюс щось додати, щось залишити таке, яке б могло б позитивно впливати на людей. Оце, на мою думку, і на думку брата важливо, щоб був якийсь такий от духовний ріст. Тому що в цілому зміни бувають різні в мистецтві. А от ми для себе обрали такий шлях. Нам важливо, що хоча б на грам, на міліграм, на якусь маленьку частинку, але все ж таки ми росли в позитиві. Знаєте, артистам доволі часто дарують якісь незвичні подарунки. Чи отримували ви такі якісь незвичні подарунки? Подарунки часто роблять подарунки стосовно незвичних. Ну, як правило, роблять звичні подарунки, як правило. Можна я розповім? У мене такий випадок стався, я б назвала його кумедним, тому що колись ще закінчуючи школу, пригадую, десь в класі 11-му, я виступала на агрофірмі. І подарунок отримала справді дуже незвичний. Свиню? Це була така гарна свинка м'ясної породи. Довго вона, правда, в нас не прожила. Коротше, тобі свиню підсунули. З неї вийшов дуже смачний холодець і суп і так далі. Але подарунок справді незвичний і в пам'яті залишиться, напевно, надовго. Так, я думаю, далеко не кожен артист отримував такого. Ну, я пригадую, якщо вже цієї аграрної в цю сферу, ну то часто аграрні бувають подарунки, відверто вам скажу. Ну, про корова і там про такі речі, то це там чи мед, в залежності від пори року. Про яйця курячі і страусині в тому числі. Так, курячі і страусині, яйця кошиками такими, що не знаєш. А картоплі. Ні, такого не було. А був подарунок, теж що пригадую, я згадав, стосовно подарунків. Жінка вийшла на сцену і подарувала нам дві такі срібні монети, канадський долар, колекційні, навіть таке було. Ви знаєте, наша земля дуже багата різними стравами, різними
речами, тому є що згадати, і просто на це зараз би пішло дуже багато часу. Що ж, які у вас надалі плани в творчій роботі? Зокрема, можливо, це якось продумано, спеціально, але чомусь вас не надто не помічав ваших кліпів. Чи плануєте ви їх робити, чи не плануєте? Чи ви просто їх не робите, а просто виступаєте з концертами? Ми проводимо наш пісенний фестиваль «Родина» в Палаці України практично щороку. Це наша основна діяльність стосовно такої, більше всього часу вона забирає медійною. А стосовно відеокліпів, їх просто зараз так багато, і це таке різноманіття і щоденних, і повсякденних кліпів, і таких, знаєте, то, в принципі, по логіці у нас і так багато різних концертів, і так їх у нас, слава Богу, вистачає, тому у нас, знаєте, спілкування йде природньо з глядачем. Ось. Але стосовно різних програм, в нас, звичайно, можете і в інтернеті так побачити, і знімаємося в різних і концертах, і зйомках. Але стосовно кліпах, ми у нас трошки ми іншу вибрали собі. Інший шлях, тим паче, що особливо, звичайно, така традиційна українська пісня, вона має брак стосовно медіа, різних комерційних каналів, будемо відверті. То там більше такі російськомовні пісні. Ну, у нас трошки інша лінія і позиція, тому ми її дотримуємося. Я трошки інакше скажу, що дуже багато артистів знімають багато кліпів, але в результаті далеко не в кожного є віддача. Віддача в концертах, в гастролях, в такій діяльності. У нас, слава Богу, багато концертів і багато зйомок, тому ми до цього так більш філософськи відносимося. Так, безперечно, кліпи вони потребують великих затрат, але мені здається, що перш за все потрібно дбати за свій репертуар. І, власне, Дмитро і Назарій – це для мене приклади вже впродовж багатьох років. От я щиро тішуся і вдячна Богові, що маю можливість виступати з ними на одній сцені, адже свого часу вони стали так якби вчителями і, власне, найкращий досвід. Це саме на сцені, він приходить з концертами, коли багато концертів. І я також хотіла б додати, що серед відеокліпів, серед тієї всієї різноманітності, дуже мало є дійсно таких кліпів, які, по-перше, мають хорошу пісню і несуть якийсь інтелектуальний, естетичний, виховний момент. А стосовно планів на майбутнє, то це, звичайно, наші гастролі. Сьогодні це Надвірна, в суботу це, в неділю це у нас Черкаська область, на тому тижні Кіровоград, Трускавець, Полтавська область. Тобто у нас є свій наш графік, який періодично доповнюється і вимальовується і від серця до серця при зустрічі з кожним містом, з кожними глядачами, чи це День міста, чи це якесь професійне свято. Найкращі наші кліпи – це наші концерти. Знаєте, коли люди почули, що ось такий концерт буде в Надвірні, дуже багато запитували, цікавились принаймні, чи можливий такий проект і чи він буде, як тріо Яремчуків. Можливо, чому ж ні, але поки ми не обговорювали такі моменти, але чому ж ні, все можливо, чому ж ні. Але найближчим часом ще над цим не працюєте, наскільки? Ні. Що ж, то що ви хотіли б побажати надвірнянцям на сам кінець? На сам кінець хотілося б побажати надвірнянцям, так як ви сказали, в цей непростий час, який, в принципі, по суті, ніколи простим не буває, бо він час. Бо він є час, а час він наповнюється чимось. І хочеться побажати, щоб, незважаючи на цю справді суєту, ми завжди залишалися людьми і знаходили в собі ті струни, які об'єднують і відгукують в серцях людей оту справжню любов, яка і є такою жертовною, яка є
терпимою і терплячою. І, звичайно, щоб ми всі любилися на українських піснях, бо пісня – це, звичайно ж, душа народу. Як би це не було голосно сказано, але це воно так і є. І наскільки наш справді народ багатий своєю духовністю, піснями, щоб ми справді і любили, і підтримували і українську пісню, і об'єднувалися навколо неї. Що ж, дякую. Дякую, панове, за те, що приїхали до Надвірної, за те, що завітали до нашої студії. Нашим телеглядачам я нагадаю, що гостями нашої студії були заслужені артисти України Дмитро та Назарія Яремчуки, а також заслужена артистка України Ірина Зінковська. Що ж, нашим телеглядачам я бажаю завжди пам'ятати тим, хто ми є, пам'ятати про наш славний рід, а також пишатись тим, що ми є українці. На все добре!